Сьогодні в Рубіжному близько 16-ї у приватному будинку на вулиці Набережній горів будинок. Сусіди побачили дим та викликали рятувальників. В будинку вигоріли двері, стіни та вікна. Вогнем знищило меблі та особисті речі. За словами речника Держслужби з надзвичайних ситуацій Луганщини Павла Петрова, травмовано двоє господарів будинку. Господар будинку 1940 року народження та його донька 1977 року народження, яка була у непритомному стані і слідами опіків, знаходилася біля подвір'я. Одразу була викликана карета швидкої медичної допомоги та надана перша домедична допомога. За допомогою діалектричних ножиць було знеструмлено будинок від електропостачання, після чого було розпочато гасіння. Пожежа локалізована о 16:10 та ліквідована о 19:05. Травмованих доправили до реанімаційного відділення Рубіжанської центральної міської лікарні. Їхній стан лікарі не коментують.